Ну і документ, власне, побачили зараз на екранах. Дякуємо вкотре Анонімусу за підтримку. І з нами на зв'язку наш наступний співрозмовник Денис Казанський, журналіст. Пане Денисе, вітаю. Добрий день. Знаю, що у вас свої джерела інформації з того, що відбувається нині на тимчасово окупованих територіях Донеччини і Луганщини, ті процеси, які там відбуваються. Розкажіть, що вам відомо про обсяги отої мобілізації, яка відбувається там нині. Ну і що відбувається далі от з тими мобілізованими, яких вже ловлять, я так розумію, всюди, де тільки можна. Так, дійсно, там продовжується мобілізація, так звана. Це, ви знаєте, нагадує більше не мобілізацію, а просто полювання на людей, яких примушують фактично громадян України, примушують воювати проти України, що є насправді військовим злочином. Їх без жодної підготовки, фактично їм дають погану форму, погану зброю, я так розумію, якусь просто зі старих складів, і кидають в бій. Їх кидали в бій на початку на Донбасі, в атаку буквально в лобову на українські позиції, які, звісно, укріплені. Тому там величезна була кількість загиблих, їх продовжують зараз гнати на Мар'їнку, Авдіївку, які не можуть захопити бойовики вже місяць, вони за них б'ються. Вони розраховували там за день їх там захопити, але не вдалося. І от вони досі фактично кожного дня утилізують там цих нещасних мобілізованих чоловіків. А крім того, їх почали чомусь перекидати на київський напрямок, тобто на Сумську область їх возять, на Чернігівську. І от буквально сьогодні я в своїх соцмережах, в телеграм-каналі, на сторінці в Фейсбуці викладав відео, що ці мобілізовані люди, вони настільки обурені, що вони, незважаючи на те, що вони розуміють, що це ризик, вони записують відеозвернення і викладають відео в мережу. Ці мешканці Донбасу, яких насильно мобілізували, вони викладають звернення і кажуть, що нас кидають на Суми. Ми не хочемо воювати за Суми. Що це таке? Навіщо нас кидають воювати проти України? Везуть кудись, незрозуміло куди, без підготовки. Фактично кажуть, вони зізнаються, що їх просто знищують, вони масово гинуть в цих боях. І вони вимагають, щоб їх нікуди з Донбасу не забирали. Ну, тобто, навіть от така вже ситуація, ми бачимо, що крайні низький бойовий дух у таких людей. Воювати вони в жодному разі не хочуть, як би там їх Росія того не примушувала. І тому дуже важливо нам зараз, щоб наше командування, влада от звернулася до таких людей. І їм пообіцяли, що вони можуть нормально скласти зброю, що їм нічого не буде, що вони можуть не воювати. Нехай вони просто приходять, не воюють, складають зброю, і тоді вони залишаться живі. Це наші громадяни, ми не зацікавлені в тому, щоб їх вбивати. Якщо вони не хочуть воювати, їх не по їхній волі гонять на передову. Тому от ситуація приблизно така. І оці мобілізовані люди, вони фактично виявилися заручниками ситуації. І це в черговий раз показує, наскільки Росія от зневажає мешканців Донбасу, наскільки вона їх використовує. Тобто цих мобілізованих мешканців так званих там ДНР, ЛНР, яких Росія називає, їх за них же ніхто не спитає з російського командування. Їх можна не включати в статистику втрат. Ці люди абсолютно безправні. Ще в Росії там хтось може, російські громадяни, може там щось запитувати свій уряд з приводу російських військових. А цих не шкода, тому що а хто за них заступить? І росіяни, вони їх не вважають своїми, вони їх вважають як такий дешевий розходний матеріал і просто кидають їх от в такі безглузді атаки на українські позиції. Це абсолютно таке нелюдське ставлення. Я дуже сподіваюся, що можливо хоч зараз на Донбасі люди побачать це і вони зрозуміють, що Росія їх завжди просто використовувала. Росія зневажає цих людей. Вона їх абсолютно ставиться до них як просто до якоїсь, вибачте, сировини. І ну,
любити Росію після цього, після такого ставлення, ну я не знаю, ким треба бути. І я сподіваюся, що хоч зараз ці люди почали щось розуміти про Росію, про уряд Росії, якщо вони не розуміли цього досі. Денисе, скажіть, будь ласка, чи є якась можливість доносити інформацію зараз на територію ЛДНР, тому що з Росією все складно, вони вже фактично схлопнули свій інформаційний простір, заблокували як тільки можуть, а от які є канали зв'язку із тимчасово окупованими територіями Донеччини, Луганщини, щоб їм ще більше донести цю інформацію, якщо вже вас примусово відправляють на фронт, то у вас є вихід, просто складіть зброю і ви лишитесь живими. Ви знаєте, насправді є джерела зв'язку із російською аудиторією, із мешканцями Донбасу, на підконтрольно окупованої території, бо інтернет там не відключили. Незважаючи на те, що вони блокують окремі сайти і соцмережі, все одно люди в Росії користуються так званими VPN-ами, щоб заходити на ці сайти. І як показала практика, наприклад, після блокування Інстаграму, трафік знизився в Росії не дуже багато, тому що люди просто продовжують користуватися цією соцмережею, заходячи це через VPN. Так само це саме стосується і сайтів, а тим більше, що, наприклад, Телеграм в Росії хоча намагалися колись заблокувати, але не змогли. І телеграм-канали в Росії доступні, Ютуб досі не заблокований. Тому, в принципі, інтернет залишається основним джерелом інформації. За допомогою цього джерела зараз, в принципі, все і поширюється. І тим більше на Донбасі там навіть не заблокований Фейсбук, тобто досі. І там ми можемо все так само доносити інформацію. І ми бачили це. Тобто Росія намагалася створити таку певну інформаційну бульбашку в перші дні війни, коли вони написали, що все, українська армія знищена, Україна зараз здасться, а Росія вже перемогла, втрат немає, як вони казали. Да, потім, коли все одно ця інформація продовжувала поступати в Росію, і в Ордло, і вона так чи інакше, люди її бачили. Бачили відео з російськими полоненими, з російськими вбитими солдатами в Україні. І тоді керівництво Росії і навіть російським пропагандистам довелося визнавати реальність. Вони почали визнавати і втрати, вони почали визнавати на своїх ток-шоу, що українці, виявляється, не вийшли зустрічати з квітами російську армію, українці воюють, українці б'ються за свою країну. Вони, їхні російські пропагандисти, один за одним, прямо зараз от вони визнають, що вони помилялися всі ці роки. Вони абсолютно невірно сприймали Україну. Я всі ці такі зізнання колекціоную і викладаю теж на своєму YouTube-каналі, можна подивитися, і в Telegram-каналі. Це, от, знаєте, таке наступає певне прозріння. І це доводить, що заперечувати реальність не можна. Можна брехати якийсь період часу, можна брехати, викривляти інформацію там тиждень, але все одно, якщо ти не можеш, скажімо так, тобі нема що показати насправді як реальні здобутки, реальні перемоги, все одно правда вона пробиває зараз собі дорогу через соцмережі, через месенджери. І ми маємо користуватися цими інструментами, щоб доносити в тому числі і до росіян, що відбувається тут, щоб вони розуміли, що йде просто безглузде знищення зараз їхніх чоловіків, їхньої армії, яка воює невідомо за що, яка в Україні робить військові злочини. Тобто вона, по-перше, Росії приносить не славу зараз, тобто Росія не отримує дивідендів іміджевих від цієї історії, вона отримує лише втрати і ганьбу. І крім того, Росія отримує жахливі економічні санкції, які ще будуть мати свої руйнівні наслідки. Росія втрачає своїх чоловіків в абсолютно безглуздій бойні, яка не має жодного сенсу. Дякую, Денисе.
Я тоді побажаю вам успіху, дійсно, щоб ви використовували максимально ці інструменти інформаційної боротьби, які у вас є, для того, щоб цю інформацію максимально доносити. І на доказ, буквально, от наступна інформація, про яку зараз розкажемо, СБУ вкотре перехоплення нам представляє, ретельно відстежує ті діалоги, які відбуваються між російськими солдатами і їхніми рідними. Денисе, дякую ще раз. Денис Казанський, журналіст, включався до нас в марафон. Ну, а